Чекай, ні. Ще раз. Ні, подожди. Повторний традитель. Ні, блін, чекай, Вітаю, друзі. Я Максим, агроном-експерт компанії «Макош». І сьогодні ми поговоримо про способи та строки внесення мінеральних добрив. Фахівці вирізняють 4 основних етапи внесення мінеральних добрив. Це основне внесення, передпосівне, припосівне та кореневі підживлення на ранніх етапах вегетації культур. Зазвичай основне внесення мінеральних добрив проводять восени перед основним обробітком ґрунту. На цьому етапі ми здебільшого вносимо комплексні добрива, калійні або ж фосфорні. Чому рекомендуємо калійні добрива вносити саме основне внесення перед обробітком ґрунту? Справа в тому, що переважна більшість калійних добрив в якості діючої речовини містять хлорид калію. А хлор є не надто корисним для культурних рослин. Тому для того, щоб максимально вимити його з добрива, ми вносимо їх з осені. За зиму максимальна частина хлору вимивається і на весну маємо готовий калій для наших рослин. На цьому етапі вносимо азотні та комплексні добрива. Припосівне внесення мінеральних добрив відбувається одночасно із посівом. Дана операція вимагає застосування певного типу сівалок, які дозволяють одночасно висівати насіння та вносити добрива. На цьому етапі найчастіше використовуються комплексні добрива, однак досить поширеною є практика використання і фосфорних добрив. Кореневі підживлення здебільшого проводять на озимих культурах, використовуючи на цьому етапі азотні, азотно-сірчані та магнієво-сірчані добрива. Однак досить поширеною є практика використання тих же кореневих підживлень на посівах сої, соняшнику, ярих зернових та багатьох інших культур. Основним способом внесення мінеральних добрив є застосування розкидачів – причепних або навісних, залежно від матеріально-технічної бази господарства. Однак, якщо говорити про кореневі підживлення, більш ефективним та продуктивним буде метод Бузніцького. В чому він саме полягає? Це кореневе підживлення сільськогосподарських культур тими ж азотними, азотно-сірчанними або магнієво-сірчанними добривами. Однак при цьому застосовується не розкидач, а дискова сівалка, яка розташовується в міжряддях і вносить добрива на глибину 3-5 см безпосередньо в прикореневу зону культур. Що нам це дає? По-перше, ми трошки в меншій мірі залежимо від вологи. По-друге, знижується витрата добрив. По-третє, підвищується їх ефективність. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Нам дуже важлива ваша думка. Дякую вам за увагу. Ваш агроном 24/7.